Раніше на цьому місці було озеро. В зв'язку з розширенням Басівкутського водосховища його осушили. І в 1990 році людям тут виділили земельні ділянки під городництво. Тепер же ці землі хочуть забрати. Відповідний проект рішення завтра розглядатимуть міські обранці на черговій сесії Рівнеради. Міська рада без відома мешканців Басукута і мешканців, тобто власників земельних ділянок, хоче відібрати ці земельні ділянки і передати 47 участків по 10 сот певним особам. Там, якщо подивитися цей список, то там буквально якісь виходять сімейні клани, тому що там на одно прізвище попадає по 30 соток, по 20 соток. Тобто перспектива така чекає, що тут планують робити забудову. Люди обурилися, зібрали понад 100 підписів під зверненням до міського голови Рівного та депутатів. Просять припинити дерибан землі на Басовому куті. Є проєкт розроблений, який йде на цю сесію, яка відбудеться завтра. На 47 ділянок ділиться ця вся велика ділянка. Так, практично вона вже є садово-городна ділянка, але її в нас забирають і віддають другим людям. Ці люди є списки цих людей, і ми їх просто не знаємо, вони невідомі, не місцеві, зовсім другі люди. Ми протестуємо проти цього і, як вам сказати, відстоюємо свої права. Депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець переконує, що року контролював ситуацію навколо цих земельних ділянок. А як тільки почали проводити геодезичні роботи, то міський обранець одразу повідомив про це людям. Я їх повідомив, що вже ведуться геодезичні роботи щодо відбору цієї земельної ділянки. Саме тоді ми з цими людьми, і я особисто, в мене є лист до начальника Держкомзему з Грецька з проханням надати дані ці земельні ділянки для тих людей, які мають ось законний документ на користування цією землею. Я стою на позиції тій, що тут мають бути городи людей, які отримали із Собезу, які мають документи, це їхні городи, і вони тут мають бути їхніми, узаконені, і вони мають ними користуватися. Більш ніхто. Мешканці Басового кута бояться, що в них, крім цієї земельної ділянки, заберуть ще одну, яка розташована безпосередньо біля озера. Тому завтра прийдуть під стіни зали засідань міської ради, аби переконати депутатів не віддавати їхню землю. Олександр Туз, Ігор Прокопчук, новини Рівного.